Соціальне підприємництво для України – нове поняття та явище, про яке досить часто мало хто знає. Примерно подозреваю, но конкретно нет. Социальное предпринимательство? Честно говоря, я не сильно в курсе самого термина, но судя по словам, которые в него входят, это какие-то социальные инициативы, которые направлены на развитие предпринимательства в нашей стране. Социальное предпринимательство – это уже говорит о том, что социальное. Социум, народ, предпринимательство. Соціальне підприємництво – це справжній бізнес. Він так само орієнтований на прибуток та розвиток. Особливість лише у тому, що прибуток витрачається на соціальні цілі, покращення екологічного стану території, де проживає громада. Розглянемо основні моделі соціального підприємництва. Класичний і найбільш поширений приклад – це громадське товариство, що займається бізнесом і створене громадською організацією чи благодійним фондом. Частина прибутку, яка призначена на соціальні цілі, перераховується громадській організації чи благодійному фонду. І вже вони витрачають гроші на виконання певної соціальної місії. Ще один поширений приклад – соціальне підприємництво, засноване для самодопомоги та працевлаштування людей з інвалідністю або соціально вразливих категорій. Прибуток йде на розширення діяльності та створення додаткових робочих місць. Ще одна модель досить поширена, коли підприємство надає суспільно важливі послуги на платній основі. Але для громадян з вразливих категорій, які не можуть сплатити за цю послугу, вона надається безкоштовно або зі знижкою. Ще один тип соціального підприємництва. Підприємець працює у непривабливій з точки зору бізнесу ніші, яка є важливою для незахищених верств населення. Підприємство працює на самоокупність або на зовсім невеликий прибуток, але виконує важливу соціальну місію. Поки що плюси соціального підприємництва в Україні апробовують одиниці. Одна з таких піонерських організацій знаходиться у Харкові. Крамниця під назвою «Шафа добрих речей». Люди приносять свої речі, іноді вони не потрібні, іноді просто люди з мислю о том, що я даю своє плаття, свою сукню, свої якісь украшення на благотворительність. 80% речей приблизно ми відсортовуємо і передаємо з рук в руки в благотворительні організації, які займаються непосередньо людьми нуждающимися. 20% речей ми залишаємо в магазині для продажі. Ми ж, отримав выручку, распределяем ее таким образом, окупаем расходы на магазин, поскольку магазин находится в коммерческой аренде, здесь все коммунальные услуги, разные расходы. И дальше то, что у нас остается в прибылях, мы перечисляем благотворительной организации. Валентина Бутенко працює з незрячими дітьми багато років і знає не від сторонніх про складнощі життя у темряві. Нестача книжок шрифтом Брайля – одна з нагальних, яка й досі не вирішена в Україні. Организация называется «Харьковский центр реабилитации молодых инвалидов и членов их семей. Право выбора». И нашей организации 14 лет. Создавали нашу организацию ребята незрячие, которые хотели популяризировать, продвигать творчество свое. Шрифтом Брайля практически любую литературу, информации не хватает. Если мы зайдем в любой книжный магазин, то и попросим книгу для незрячого ребенка, не ответят, что такого у них нет. Врешті жінка не витримала. Рік тому пані Валентина при своїй громадській організації заснувала власну справу. Закупила спеціальну друкарську машину, отримала ліцензію та почала випускати перші книжки шрифтом Брайля. Соціальне підприємство було створено для того, щоб підтримувати громадську організацію. Ми починаємо видавати методичні пособия. Ми стараємося робити тактильні книги по мірі своїх сил. І ще почали робити відкритки. За рік своєї діяльності великих прибутків не отримали, ділиться досвідом Валентина, оскільки для виходу на великий ринок потрібні потужності. Тому поки що підприємець працює на невеликі замовлення – таблиці множення у школу, листівки, книжки невеликими партіями. Так сложились обстоятельства, що все-таки допомоги ми ніякої не отримали, і тому наша громадська організація, в общем-то, і предоставила стартап для соціального підприємства. Около 30 тисяч ушло на
все необходимые процедуры по открытию, легализации. Мы очень хотим, чтобы все-таки оборудование у нас было производственным. Мы хотим, чтобы повысить качество нашей продукции таким образом, чтобы мы могли поставлять ее в другие страны. Читать по Брайлю интересно, потому что, когда читаешь, складывается какое-то графическое представление текста. Ну и я бы с удовольствием читал по Брайлю, например, английские книжки, потому как не всегда легко аудиокнижки читать на английском языке. Таких підприємців, які готові віддавати свій прибуток на покращення життя інших, не так багато. При тому, що у деяких країнах соціальне підприємництво досить поширена практика. Ніхто не покупає в Германії щось із жалості. Понимаете, это та порочная практика, которая у нас еще есть до сегодняшнего дня. Вот надо купить то, что они делают, потому что именно таким способом мы им можем помочь. Основная відмінність социального предпринимательства від традиционного полягає у тому, що соціальні підприємці вирішують питання суспільства за допомогою своєї діяльності. Або працевлаштовують на своєму підприємстві людей з вразливих категорій і таким чином дають можливість їм реалізувати себе та вести повноцінне життя. Або соціальний підприємець передає частину свого прибутку на соціальні цілі. На даний момент наше підприємство продовжує своє направлення – це соціальна трудова реабілітація інвалідів. А також ми продовжуємо производство українських сувеніров, тобто це основний наш вид діяльності, за счет которого а існує дане підприємство, ми заробляємо гроші самі. Плюс мы участвуем в конкурсе социальных проектов города, и за счет этого мы живем. Мне это очень близко, мне очень нравится моя работа. Я получаю от нее удовольствие, расписываю ігрушечки, які просто потім оживають, да? Для розвитку соціального підприємництва у різних країнах свої правила. Так у Сполучених Штатах Америки вони працюють без жодних пільг. Натомість у Німеччині такі підприємці мають стартовий капітал та особливе оподаткування. Точно так же, як і в Україні, в Германії існує квота по обязательному трудоустройству людей с инвалидностью. Из вот этого налога формируется фонд, и средства этого фонда используются как стартовый капитал, да, для развития таких вот социальных предприятий. В Україні поки що закон про соціальне підприємництво не прийнятий. Але і це не зупиняє соціальних підприємців своєю справою брати на себе відповідальність за вирішення соціальних проблем та підвищувати стандарти життя на місці.